4,5 кілограми заслужених сяючих орденів прикрашають сьогодні груди відважного чоловіка Михайла Глобенка. Деякі з цих медалей ветеран отримав під час війни, деякі – вже у мирні часи. За свої 90 років Михайлу Андрійовичу довелося багато побачити і пережити. На його шляху зустрічалося чимало перешкод, але всі вони були вдало подолані. Було і добре, і погане. Але попри все, чоловік залишається палким патріотом батьківщини. Я кадровий воєнний, прослужив в Совєтській армії 34 календарні роки. І я воспитувався, і це у мене до сих пор залишилося, чувство патріотизму. Я захищав родину, і якщо потребується, то я буду ще захищати, якщо ви мене омолодите. Михайло Глобенко змалку мріяв стати військовим. Брав приклад з батька, який служив у морському царському флоті на крейсері «Пантелеймон». Хлопець не став моряком, натомість пішов до піхотних військ. Під час Великої вітчизняної війни Михайло Андрійович пройшов практично всю Україну. У складі свого гарнізону він двічі форсував Дніпро та брав участь у боях за звільнення Донбасу. Кілька разів отримував поранення, але не здавався. У піхоті все складне. Закон піхоти такий – убей немця, іначе немець уб'є тебе. І біографія в піхоті така – дійснуюча армія, бої, ранення в кращому випадку, в худшому – смерть. Якщо ранений, значить, в госпіталь на ізліченні, після ізлічення – обратно в дійснуючу армію, обратно в бої, обратно – те ж саме. Або ранення, або смерть. І так ні один місяць, ні один рік. Згадку про поранення воєнних років Михайло Андрійович носить у своєму тілі донині. Кілька мінних уламків так і не змогли витягти. А от один, який все ж таки вилучили, знаходиться зараз у Красноармійському міському музеї. Михайло Глобенко – частий гість у цьому закладі. А тому ні в кого не виникло здивування те, що і вітали ювіляра саме тут. В честь вашого ювілею 90-ліття з уваженням і іським поклоном поздравляю вас, бойового генерала, з вашим праздником. Михайло Глобенко ще кілька років тому отримав звання почесного жителя Красноармійська, що свідчить про повагу та вдячність від міської громади. За стільки років я, можна сказати, добре узнала Михайла Андрійовича. І сьогодні, день 90-ліття, з дня його народження, я преклоняюсь перед цим чоловіком за його острий ум, за його ерудицію, інтелігентність, організованість, дисциплінованість і багато-много інших ще можна назвати позитивних качеств, які характеризують цього чоловіка. Винуватця свята з 90-річчям привітали представники міської влади, військкомату, місцевих організацій та підприємств, ветерани та школярі. Михайлу Глобенку підготували багато подарунків, серед яких і традиційний торт із свічами. 3-4, Михайло! Помагайте! Можна? Помагайте! А сам генерал із вдячністю за поздоровлення пригостив дітей солодощами.